прийшлось не поодиноко вже починати працювати, скільки я там і схід об'їздила, і часто там буваю, бачити на передовій жінок. Хтось поїхав за чоловіком, хтось поїхав, бо втратив чоловіка або сина, хтось просто тому, що патріот. Інших пояснень практично не було. Дуже багато було дівчат на моєму шляху, які фізично з тих регіонів, у них немає ні будинку, у них немає ні родини вже, їхати вони нікуди, як вимушені переселенці, да, вони зараз називаються, не хочуть. Вони ставали до зброї і просто захищали нашу державу. І їх приймали в підрозділи, в бойові підрозділи, як обслуговуючий персонал там постирати, приготувати і так далі. Потім виникали у них вже питання, коли проходив деякий час, як легалізувати себе як жінку-військову. І жіноча варта, в принципі, з цим якби боролась, займалася і рухається вперед. Жіноча варта дуже активно надає також правову допомогу. І це не обов'язково тільки тому, що стосується армії, будь-якої допомоги. Що ще я зрозуміла? У нас проблема зі знаннями звичайного населення. Тому що всі курси, які є для юристів, правників, вони є професійними. Мовою професійною. Для звичайної людини вона дуже важка. Тому жіноча варта ще проводить такі, ну поки що в Києві і тільки в Харкові, да, проводить такі, я підтягнула всіх жінок, нотаріусів, адвокатів, юристів, і кожен взяв свою тематику для звичайного населення. Тобто так, щоб було зрозуміло, без всяких термінологій. Ми активно працюємо над створенням жіночого руху опору. Хочеться вам це чути, не хочеться. Але ви знаходитеся в зоні, яка є ризиковою насправді для вас. Навіть якщо війна вам здається так далеко. Ризик дуже великий. І з тих повідомлень і меседжів, які ми отримуємо на сьогоднішній день, наш засекречений підрозділ так званий, просто можуть бути провокаційні якісь заходи. Ну, щоб розхитати ситуацію, щоб зробити там невпевнений народ, да, щоб не зрозуміло, що відбувалося, просто можуть розхитати. І я буду пропонувати, щоб все ж таки в Луцьку заходи з навчань для жінок підготовки все-таки відбувалися. Чому? Якщо жінка, то що я побачила, якщо жінка пішла на таке заняття, якщо вона пройшла це заняття, то чоловік лежати на подушці на дивані не буде, це раз. Друге, у жінки за її спиною, фізично, за її спиною, діти. Якщо вона не буде знати, як відвести цих дітей в безпечне місце, на випадок, це ж не обов'язково війна, да? То буде дуже все сумно, так як от в тих регіонах.